10:30 ранку. В черзі за гарячим обідом стоїть Євген Оліфіренко. Чоловік живе на вулиці, працює на різних роботах, таким чином заробляє на життя. У Євгена є дружина. Зараз вона в Сливино на реабілітації. Подружжя спілкується по телефону. Я сказав, їздити до неї не буде, поки вона не визначиться, їй дорожче здоров'я або випити чи покурити. Чоловік знає всі місця в місті, де можна безкоштовно поїсти. У нас теж не завжди так отримується. Буває, десь халтура є. Вчора ми сюди запізнилися, але ми пішли на кругову і там поїли. Кожен день різне дають. Вчора нам борщ давали, сьогодні кашу горохову, гарячий чай. А цей чоловік приходить, щоб поспілкуватися з жінками, які роздають гарячий обід. Харчуються в іншому місці. Я цих хороших жінок давно знаю. Вони дуже красиві, добрі, ласкаві. Я їх більше 10 років знаю. Я просто приходжу з ними привітатися. Працюю я вантажником на оптовому ринку. У мене є 3 дітей та 7 онуків. Так склалося, що живу на вулиці. Щодня з понеділка по п'ятницю о 10:30 працівники Центру реінтеграції бездомних громадян привозять гарячий обід для безхатінків. Їжу готують в їдальні центру. Наш центр закуповує для бездомних продукти харчування, також завдяки благодійності, овочі та інше ми отримуємо. Ці продукти використовуються для приготування їжі, як для тих, які проживають у нас в центрі, так і для тих, які харчуються в пунктах гарячого харчування. Це при нашому центрі і 4 при територіальних центрах. І додатково ми ще 15-20 порцій виготовлюємо для цього виїзного пункту. Сьогодні поїсти гарячий обід прийшло 15 людей. Загалом, за словами Любові Верби, у Миколаєві близько 290 безпритульних. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.